У Київ з робочим візитом прибула делегація департаменту поліції і прикордонної охорони Естонської республіки на чолі з керівником департаменту Ельмаром Вахіром. Естонські прикордонники приїхали в Україну для подальшого налагодження співпраці з українськими охоронцями кордону та обміну інформацією щодо протидії протиправній діяльності на кордонах. Ми багато вчимося один у одного. І я зі своїми колегами приїхали до вас для того, щоб побачити, як працює ваша прикордонна служба в умовах путінської війни. Ми не хочемо воювати, але це наш обов'язок – знаходитись в постійній бойовій готовності. В українській столиці естонська делегація відвідала 10-й окремий загін оперативного реагування «Дозор». Прикордонники Естонії мали змогу оглянути озброєння, техніку та екіпірування, яке використовують прикордонники. Крім того, військовослужбовці загону продемонстрували дії по затриманню злочинців і порушників, як у пунктах пропуску, так і на зеленій ділянці кордону. Під час перебування в Україні делегація департаменту поліції прикордонної охорони Естонської республіки також зустрінеться з очільником Держприкордонслужби України генерал-полковником Петром Цигикалом. Варто зазначити, що обмін досвідом у прикордонній сфері та у сфері морської охорони є надзвичайно важливим для обох країн.